Вітаю, друзі! Для всіх бавовняних та стогнучих за горілкою по 3 і ковбасою по 2,50. Для Союзу пітеків та какую страну потерявших. Радянський Союз – це не тільки дешева горілка у 70-ті, а це репресії, терор, відсутність свободи слова, жодної опозиції, голодомори, розстріли, зони та табори, дефіцит і антилюдські закони, а головне – відсутність особистої свободи. Ти мав жити, як тобі сказала партія. Щодо антилюдських законів. Як приклад, наведу закон від 7 квітня 1935 року номер 3/598, який дозволяв розстрілювати дітей з 12 років. Вдумайтесь, з 12 років, хоча чого чекати від Сталіна? А зараз на Росії його вигороджують і возвеличують. Воістину, як писав їх поет, «Страна рабов, страна господ». Холоп молиться на свого пана, навіть якщо той вбиває його предків. Хто не вірить чи сумнівається, погугліть наказ від 07.04.1935 року, номер 3/598. Дякую всім за підтримку, особливо за фінансову підтримку каналу «Тельпіш». Зустрінемося в наступних відео.